Учора голова обласної державної адміністрації Степан Барна з робочою поїздкою побував у Шумському районі. Докладніше в матеріалі Лариси Миргородської. У райдержадміністрації Степан Барна провів прийом громадян. З різними питаннями зверталися до керівника області шумчани і жителі району. Просили виділити кошти на лікування, посприяти учасникам АТО, допомогти створити реабілітаційний центр для бійців, встановити пам'ятник повстанцям і теперішнім героям, відремонтувати храм, допомогти у вирішенні екологічних проблем. Голова облдержадміністрації оглянув реконструйовані очисні споруди. На цей об'єкт витратили 1 210 000 гривень з Державного фонду регіонального розвитку і 136 тисяч гривень з місцевого бюджету. Також Степан Барна ознайомився з інфраструктурою об'єднаної територіальної громади. Під час зустрічі з активом він зазначив, Шумська територіальна громада є найбільшою в області, і на її розвиток держава виділила майже 16 мільйонів гривень субвенцій. Очільник краю акцентував на необхідності максимально розробляти якісні інвестиційні проекти, адже це допоможе залучити кошти іноземних фондів і міжнародних організацій. Я сподіваюся, що в цьому напрямку ми будемо працювати і будемо напрацьовувати спільне бачення, яке дасть нам можливість залучити додаткові ресурси, в тому числі міжнародної технічної допомоги. Я вам кажу ще раз, що співвідношення щонайменше в 3 рази більше в перевазі за коштами, котрі можуть бути залучені з небюджетних ресурсів, за рахунок іноземних фондів і міжнародних організацій, які ми можемо впровадити в Шумському районі, в Шумській громаді і вирішити ті проблеми, котрі нам потрібно вирішувати сьогодні і вже. Після зустрічі з активом Шумської об'єднаної територіальної громади голова облдержадміністрації Степан Барна оглянув школу в селі Сураж, де планують модернізувати котельню, щоб мати можливість використовувати альтернативні види палива.